ніде. Замовляйте просто зараз. Туфлі Єлизавета – це справжня класика. Елегантні та акуратні. Чудово підійдуть навіть на повну ніжку. Шиті бічні резинки та натуральна шкіра підлаштовуються під будь-які особливості ноги. Зручна ортопедична підошва та перфорація забезпечать першокласний комфорт. Такі зручні і дуже гарні. Мінімалістичний дизайн у двох варіантах – класик та модерн. І у двох кольорах – білому та чорному. Чудово впишуться у гардероб, а розміри – від 36 до 41. Легка хода прикрашає жінку, а зручні туфлі зроблять щасливою. Шкіряні туфлі Єлизавета – усього від 699 гривень. Телефонуйте! Увага, розпродаж! Брюки Луїза усього за 399 гривень. Таких цін ви не знайдете ніде. Універсальний силует, класичний колір та широка розмірна лінійка. Брюки Луїза чудово впишуться у гардероб кожної жінки. З ними відмінно поєднуються блузи, туніки, жакети і кардигани. Створюйте неймовірну кількість образів для будь-якого випадку та будьте чарівними.